Такою ось залишила радянська дійсність і колгоспний лад, і Хмельницьку церкву, заборонивши її діяльність, перетворився на склад мінеральних добрив. 3 роки назад троє хлопців-ентузіастів почали першу роботу з реставрації цієї майже 300-літньої дерев'яної споруди. Це Вадік, Степан, Саша з грузевицьких хлопців. Вони дали початок цьому відновленню храму. Схід села зібрали, люди вибрали мене старостою по тій будові, так, значить. Ну, я теж запалився вже тою справою, зібрав такий колектив по віку 65-75 років. Громада села, наприклад, зібрала біля 100 тисяч, то міценати біля 400 тисяч гривень. Що почалось, тут знаходився тільки сруб, це вже дерев'яна основа конструкція з будинку. Тут нічого не було, ні фундаменту, нічого. Ми спочатку почали завозити землю, завезши землю. Звідси так же само допомагав директору Неркевичського заводу, привозили землю, десь набирали. І ми цю землю завозили, загружали. І потім вже почалися фундаментні роботи і обробка церкви. Усі роботи виконувалися безплатно. Гроші витрачали лише на придбання матеріалів, значна частина яких поступала також від спонсорів. За 2,5 роки напруженої реставраційної роботи ось такою стала ця споруда. На її освячення зібралося пів села. Господу помолимся всім всім. Сьогодні ми відкрили храм в честь Святого Духа і віримо, що цей Дух завжди буде перебувати в цьому храмі і завжди буде з тими людьми, які будуть відвідувати цей храм Божий. Люди тягнуться до Бога. Люди прийшли сьогодні для того, щоб помолитися за мир, за те, щоб більше не гинули люди на сході. Наші люди, наша громада загорілися такою ідеєю, щоб відновити цей храм. Я ніколи не мала подумати, що за 2-3 роки ми з нічого всією громадою збудуємо таке чудо. Ну нам це вдалося. Вдалося дякуючи людям, дякуючи спонсорам нашим. Вдалося відновити таке от святе місце на сьогоднішній день. Роботи по відродженню Іхмовецького храму Святої Трійці триватимуть і надалі. На черзі завершення розпису її інтер'єру, виготовлення іконостасу, встановлення дзвонів, придбаних уже за рахунок спонсорів.